ви зробили на свій день народження нам подарунок. Нам подарунок подивитися, оцінити всі ці роботи, починаючи від самих дверей до самого від входу до кутка, можемо дивитися, які роботи є світі. Те, що я зараз побачив перед собою, що, звичайно, не всю палітру з цих ваших картин із цієї виставки. Я не знаю, коли ви взагалі відпочиваєте. І то Боже натхнення, яке у вас є, воно не може не радувати моє серце, мою душу і мене як людину. Родина велика, і я вважаю, що коли родина підтримує такого талановитого художника, то є результат. І всі радуються. І радується не тільки родина, а всі виноградівці і всі закарпатці, що мають такого прекрасного художника. Успіху вам, багатства, духовного багатства, ну і матеріального, звичайно. Кажу, що ви талановита людина. Чому? Тому що великий український художник Ілля Юхимович Репін, росіяни його рахують теж своїм, але то є наш, бо він родом із Чугуєва, Харківської губернії тоді ще. Сказав, що талант – це 99% працьовитості і 1% задатків. Це є природні здібності, так? Так що ви талановита людина. Кожноденна праця дає людині то багатство, той талант, що від Бога. Тому що я віруюча людина і дякую Божечкові, що мені дав ще сили, що я можу ще працювати. Дякую я і своїй сім'ї, що дивлячись на те, що я дійсно працюю, я встаю у 5 годин місного. Йду у майстерню і працюю.